Вітаю, друзі! Це «Мовний вирок» – рубрика для тих, хто любить, поважає, вивчає українську мову та вдосконалює свій словниковий запас. Щодо слів «фарба» і «барва» помиляються часом навіть деякі письменники, неправильно вживаючи їх. Наприклад, рожеві вуста, на яких грає стільки фарби й сонця, співчутливо питають. Обличчя пофарбовані полум'ям під гарячу мідь. У цих фразах слова «фарба» і «пофарбовані» ніяк не підходять, бо тут мовиться не про косметичну речовину, якою фарбують жінки губи або й обличчя, а про зорове враження, колір, що зветься українською мовою «барва». Край неба на сході весело рум'янився, мінився радісними барвами. Від цього слова походить відомий прикметник «барвистий». Хай молодість наша свята і крилата іде по барвистій землі. Як і прислівник «барвисто». Рай земний, Едем барвисто-пишний. Кольорова речовина, якою мастять чи фарбують або малюють, зветься фарбою. Розрізняють фарби за матеріалом, із якого виготовлено, за призначенням – олійні, акварельні, рослинні, друкарські, а також за кольором – червона фарба або червінка чи червоне красило, біла або білило – біль, жовта або жовтило – жовтка, зелена або зелінка тощо. Наведемо приклади. Віконниці помальовані ясно-синьою фарбою. В цю хвилину на зустріч нам ішов молодий робітник з відром зеленої фарби в одній руці і з великим квачем у другій. Крім слів «барва» і «фарба», є в українській мові й слово «краска», яке є рівноправним синонімом до вищесказаних слів. Краска сорому кинулася в обличчя Лаговському. Більше дізнаєтеся у книзі «Як ми говоримо» Бориса Антоненка-Давидовича. Говорити українською престижно, трендово та стильно. Мова – це одна з найбільших цінностей нації, яку ми маємо плекати, розвивати, популяризувати. Тож ми ще неодноразово зустрінемось у наступних випусках.